Лабораторна робота з анімацією Adobe After Effects. Насамперед зайдемо на сайт adobe.com та отримуємо обліковий запис і завантажимо додаток After Effects для настільних персональних комп'ютерів. Це програмне забезпечення буде працювати в трейл-режимі протягом 7 днів. Цього нам вистачить для успішного завершення нашого завдання. Також нам знадобиться футаж для роботи. Для отримання футажа зайдемо на сайт кафедри конструювання і дизайну, оберемо предмети за вибором, частина друга – анімація та лабораторні роботи з After Effects. Натисніть «Завантажити набор для анімації». Збережіть на робочий стіл диск R вашу персональну папку. Після цього розгорніть персональну папку та розархівуйте у відповідну папку. Ось ці зображення, які ми будемо використовувати при створенні анімації. Після цього запустіть додаток Adobe After Effects. Натисніть відповідну кнопку створення нового проєкту. Розгорніть провідник, оберіть усі зображення та у відповідне окно проєкту імпортуйте їх методом перетаскування. Після цього зажатою клавішу Ctrl відмініть виділення або іншим відомим вам способом. Створимо основу для відеоролика. Для чого? У палітрі проєкт із контекстного меню оберіть створення нової композиції. Задайте назву оберіть шаблон налаштувань відео, наприклад, HDTV 720-25 кадрів на секунду, тобто ширина 1280, висота 720 пікселів, частота кадрів 25. Довжина анімації за умовченням 15 або 30 секунд. Якщо у вас встановлено 30 секунд, змініть на 15. У случаї потреби ми можемо це значення змінити. За умовченням цвіт фону може бути, колір фону може бути чорний або інший. Натиснемо ОК. Відповідно до цього була створена композиція, тобто анімація наша. Шаблон анімації. Після цього перейдемо до палітри временної шкали та у лівій частині за допомогою правої кнопки мишки оберемо команду створення сплошної заливки. Оберемо колір заливки та натиснемо кнопку ОК. Якщо потрібно, натисніть клавішу підігнати розміри композиції під розмір відео. Створили. Створимо ще один слой заливки. Оберемо чорний колір та встановимо
Висоту 20 пікселів. Оберемо інструмент переміщення чи виділення. Та цей елемент встановимо у нижній частині. Це буде земля. Оберемо ресурс 7 та встановимо його на полі нашої анімації. У временной шкалі розгорнемо елемент ресурс 7 та розгорнемо відповідні команди трансформації. На временной шкалі встановимо показчик у першу секунду та будемо створювати анімацію з'явлення цього елемента на екрані. Для цього будемо використовувати параметри положення та кута оберту, тобто положення і поворот. Натиснемо відповідні будильники, які створюють ключові кадри в параметрах положення та повороту. Трохи змістимо показчик часу ліворуч та змінимо кут повороту. У одну сторону змінимо показчик та встановимо кут оберту у іншу сторону. Трохи змінимо та змінимо позицію цього елементу. Також встановимо траєкторію руху цього елементу, що з'явиться, та у нульовій секунді винесемо його за видиму область. Подивимось, як працює наша анімація з'явлення цього елементу. Добре, після цього згорнемо цей слой, оберемо ресурс 8 та встановимо його праворуч від цього об'єкта. Розгорнемо елементи трансформації, перейдемо, встановимо показчик на 2 секунди, активуємо положення та оберт, показчик ліворуч від цього ключового кадру та встановимо кут в іншу, в одну та іншу сторону. Після цього змінимо довжину цього слоя, починаючи з першої секунди, а не з нульової, та оберемо в відповідних кадрах траєкторію з'явлення цього елементу. Згорнемо свойства трансформації ресурсу 8, оберемо наступний, встановимо його праворуч. Встановимо початок цього слою з 2 секунд. Показчик часу встановимо на 3 секунди. Розгорнемо трансформацію, встановимо ключі чуть ліворуч. Зробимо рухи оберту та за ключовими кадрами
оберемо відповідно траєкторію з'явлення цього об'єкту. Звернемо, оберемо наступний елемент. Та відповідно до цього встановимо його в потрібне місце. Показчик на 4 секунди. Створюємо ключові кадри положення та оберту. Відступаючи, відповідно налаштовуємо оберти. Та створюємо траєкторію з'явлення. Після цього додамо відповідний надпис. По-перше, обробимо політехнік.
Створимо текстовий слой. То задамо його з'явлення за допомогою спеціальних ефектів, оберіть ефекти шаблону, якщо їх немає, у пункті головного меню окна виберіть ефекти шаблони. Шаблони налаштувань анімації, текст Animated In. Та встановимо висипання символів. Подивимось. Ось такий ефект. Натиснемо пробел та подивимось нашу анімацію. Отримуємо відеоролик за допомогою файл експорт додати в очередь рендерингу. Отримуємо, натиснемо модуль виводу, оберемо, наприклад, AVI чи QuickTime, оберемо параметри формату, якщо потрібно. Оберемо теку, вивод. Оберемо робочий стіл, дискер. Та натиснемо кнопку рендеринг. Якщо у вас встановлений Video Encoder Adobe, можливо отримати експорт за допомогою Adobe Media Encoder. Файл експорт Adobe Media Encoder. Треба зачекати, поки він запуститься. Після запуску Adobe Media Encoder ми маємо змогу обрати формат H264, тобто MP4. Та обрати робочий стіл дискер для збереження і натиснути кнопку Play, тобто кнопку конвертації. Таким чином ми отримуємо відео для внедрення у Adobe Spark. Ми маємо змогу побачити, як робить наша анімація. Ось створена анімація. Дякую за увагу. Навчайтесь разом з нами. До побачення!